Очевидно, після вбивства генерала Сулеймані, для мене дивним являється, чому не тільки всі розвитки світу вже очікували, що буде відповідний удар. Але й провідні аналітики в відкритих засобах масової інформації говорили про те, що ми наближаємося до можливості початку третьої світової війни, і відповідь обов'язково буде для Ірана. Не відповідь була неможлива. Ви бачили, що мільйони більше мільйона людей зібралися на похорону генерала. З точки зору внутрішньої політики, Іран не міг не відповісти, чому тоді наші відповідні органи, які повинні відстежувати ці події, перш за все розвідувальні органи, перш за все, Рада національної безпеки, оборони і апарати, комітет з планів чому вони не дали рекомендації? А якщо дали, чи не давали вони в тому числі президентові уряду? Про те, щоб е, припинити тимчасово польоти в е, театр можливих військових дій, е, це елементарні речі, які повинні були відразу е, бути зроблені. Е, якщо не було попередження про це, е, тоді а яка якість роботи відповідних наших структур і служб, які повинні знову ж таки по конституції і законам України відповідати за безпеку наших громадян за кордоном? Е, далі мені не зрозуміло в. Е, е, по інформації, засобів масової інформації, навіть в цей час більшість наших високопосадовців виїхали з країни, і в країні вони не знаходилися. Фактично, весь світ очікував початок третьої світової війни, а в нас певна була розслабленість в цей період. Ці питання вони не такі пересічні. Якщо зараз не пройти по всіх кроках цього маршруту і не дати відповідь, а все. Чи зробили відповідні урядові установи для того, щоб убезпечити безпеку наших громадян за кордоном? Це може повторитися далі.